треба навчитися домовлятися, ще раз кажу. Бо якщо з фракції, з коаліції вийде Самопоміч або Батьківщина, я особисто ніколи себе не бачу там в коаліції з опозиційним блоком і так само там з групами цими, які складаються з колишніх регіоналів, Воля народу і Відродження. Це говорить про те, що хтось підштовхує Верховну Раду до переобрання, до нових виборів. Чи вони потрібні сьогодні країні? І що буде після цих виборів? А в мене є величезні сумніви. Тому що я дійсно згоджуюся з позицією Луценка, що олігархи підштовхують. Тому що очевидно, що буде більше депутатів опозиційного блоку, буде більше популістів, я не буду тепер показувати конкретно на ту чи іншу фракцію, тих політичних сил, з моєї точки зору, які не будуть працювати на прагматику і не захочуть брати відповідальність за ситуацію в країні. Ви бачите, ті, хто сьогодні взяли відповідальність, очевидно, їхні рейтинги обрушились. Тому що є непопулярні рішення. І я думаю, що сьогодні, підштовхуючи Верховну Раду до перевиборів, власне, парламент і країну, це помилка.